Олег пересувається на милицях уже 6 років. Каже, громадський транспорт у місті не пристосований для перевезень людей з особливими потребами. Я, наприклад, займаюся виробами із сірників, і мене запрошують на якісь виставки, фестивалі, але я не маю змоги приїхати на якусь виставку, так і це потрібно замовляти таксі, а воно зараз не дуже дешеве. У нашому товаристві є багато молоді, які пересуваються на візках. Є багато у нас заходів, які ми проводимо, але вони не можуть самостійно приїхати на той чи інший захід. Таких, як Олег, маломобільних громадян у Хмельницькому понад 7 сотень. Кожен з них прагне хоча б вільно, про комфорт уже не йдеться, пересуватися містом. Реалізувати цю мрію їм допоможуть у Хмельницькому товаристві молодих інвалідів, представники якого зініціювали створення служби соціального таксі. Проїзд у ньому передбачають абсолютно безкоштовний. Створилася громадська організація «Світ без бар'єрів». Молоді люди, які пересуваються з допомогою візків, заявили таку потребу міській владі. Безумовно, ми підключилися до них, взяли на себе функцію збору коштів на розрахунковий рахунок, аналіз цих коштів, прозорість цих коштів для того, щоб зібрати, придбати автомобіль і запустити сервісну службу. Протягом наступних 3 місяців активісти планують зібрати 2-3 тисячі євро. Сподіваються, що відгукнуться організації та просто небайдужі громадяни. За ці кошти за кордоном придбають авто, пристосоване до перевезення людей з вадами опорно-рухового апарату та вадами зору. Автомобіль спеціалізований, автомобіль має бути обладнаний піднімальним пристроєм для того, щоб можна було подати людину на візку в салон автомобіля. В такі автомобілі зазвичай перевозять від 4 до 6 людей, що знаходяться на візках. Вони мають спеціалізоване кріплення в салоні автомобіля, вони мають і сидіння для супроводжуючих людей. Представники товариства молодих інвалідів закликають усіх небайдужих долучитися до збору коштів та допомогти зробити пересування містом комфортнішим для маломобільних мешканців Хмельницького. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані.